Маленькому Теодору терміново потрібна операція на голові. У хлопчика передчасно зрослися шви на черепі. Якщо не зробити операцію, мозку не буде місця для росту. Є великий ризик початку з судом, проблем із зором і серйозне відставання у розвитку. Операцію зроблять безкоштовно, але пластини для неї коштує 50 тисяч гривень, які треба зібрати менш ніж за 2 тижні. У родини немає таких грошей, тому благають небайдужих про допомогу. На екранах ви бачите рахунок, на який можна перерахувати кошти. Будь-яка сума допоможе врятувати дитину.